Вітаю вас із Великодною неділею. Сьогодні 16 квітня, в ефірі «Підсумки тижня», в студії Альона Гуленко. Пропоную разом згадати, якими ж були 7 днів, що минули. На Прятинщині посівна йде на повну потужність. Усі підприємства долучилися до весняно-польових робіт. Сьогодні в полі зору нашого об'єктиву одне із них. Вже більше 2 років ПКЗ «Агро» працює в складі всесвітньо відомого холдингу «Еридон». Завдячуючи вагомим інвестиціям, ПКЗ «Агро» вийшла на європейський рівень агротехнологій. Тільки надсучасний трактор та сівалка коштують більше 400 тисяч євро. За один робочий день засівають більше 200 гектарів. Господарство вже отримало ранні сходи пшениці, ячменю та гороху. Повним ходом йде посів пізніх зернових культур. ПКЗ «Агро» зарекомендувала себе на аграрному ринку як надійне насінневе господарство. Супереліта та елітне зерно аграрії мають для високих врожаїв. Це техніка сучасна, майже одна з найкращих в світі. Вона дає можливість висівати, можливість точно висівати і якісно. Це якби одна сторона можливостей, але також присутні елементи точного землеробства. Тобто ми можемо, і механізатор взагалі, який працює на даній техніці, він не мінімально приймає участь в роботі, тобто вести помарку не потрібно. Все це робить за механізатор, робить електроніка, робить навігатор, який присутній в тракторі і в сівалці. Тобто ми зараз маємо можливість переходити на такі елементи точного землеробства, тобто в нас працюють, ми обробляємо дані, які в нас ґрунти, ми плануємо урожай, на запланований урожай ми вносимо добрива, сіємо відповідно гібриди, підбираємо технологію в цілому. І це, кажуть, крок вперед. В господарстві дбають не тільки про високі врожаї, а й про людей. На вартісній сучасній техніці працюють досвідчені спеціалісти, яких цінують і шанують. Це дає можливість, в свою чергу, вирішувати і питання покращення умов праці і тримати на відповідному рівні все, що зв'язано з заробітними платами і виплатами за оренду земельних паїв і виплати соціальних угод, обов'язки там перед місцевими громадами. Все це в нашому підприємстві виконується належним чином, і зауважень в цьому плані нам ніколи не було. Робота в полі триває весь погожий день. Руками наших земляків примножується слава Пирятинського хліборобного краю. Слідкуйте за нашими новинами, і ми розкажемо, де, хто і що сіє на полях району. Новий освітній проєкт «Інтелект України» почне діяти у школах нашого міста. Так, по одному класу першачків у Пирятинському ліцеї та школі номер 6 мають всі шанси стати інтелектуалами. Чим особливий цей проєкт? Ми поїхали дізнаватися аж у місто Прилуки Чернігівської області. Тут за ним працюють вже 4-й рік і охоче поділилися досвідом. Ці учні не носять додому важких підручників і вже знають, що таке дроби та як множити трьохзначні числа. 4-й В Прилуцької школи номер 6 навчається за проєктом «Інтелект України». Мене здивувало ота насиченість і в тому самому випадку і легкість. Тобто завдання одні чередуються з іншими, то музичні, то з логічним якимось навантаженням. Діти перепочили, поспівали, але пісенька, вона стосується літературного читання. І тут же вони щось попрацювали. Ви зрозуміли? Так, це мене зацікавило. Крім того, дуже добре, що вони дбають про про здоров'я зберігаючий момент є. Так? Це 14-28 хвилина, обов'язково на проєкті це фізкульт-хвилинка. Фізкульт-хвилинки вони теж підбирають дуже цікаві, нестандартні. Самі пишуть тексти до цих пісень, які теж є навчальними. Навчання відбувається за програмою Міністерства освіти, але має ряд особливостей. Наприклад, додатковий предмет – Еврика. Еврика – це мій найулюбленіший предмет. На цьому предметі ми розв'язуємо багато винахідницьких задач, які вже були розв'язані відомими науковцями. Також у цьому класі поглиблене вивчення англійської мови. У 4-му класі учні мають 4 уроки на тиждень. My name is Diana. I like less English lessons. Мій улюблений урок є математикою.
Ми вивчаємо математику на багато класів вперед. Це нам допомогло на міській олімпіаді паралельних четвертих класах, друзі. Я в них спитала, що таке транспортир, вони цього не знають. Спитала, що циркуль, вони також. Якщо у першому класі об'єм знань звичайного школяра та школяра-інтелектуала був приблизно однаковий, то у четвертому, як стверджує вчитель, ці діти знають значно більше. В цьому проєкті, звичайно, що діти отримують на науковому такому підґрунті великому різні поняття. Ми вивчаємо вже і атоми, і молекули, граючись, але ми їх вивчаємо. Да? Ми потрапили на урок «Людина і світ». Разом з малечею подивилися насичений інформацією відеоролик про футбол. Потім діти мали всього хвилину, щоб записати поняття, які використовувалися в ролику. Нам показують мультфільми, а потім ми даємо відповіді на запитання. Показують відеофрагменти про різні країни. На сьогоднішній день ми вивчаємо Євросоюз. Сьогодні на уроці літературного читання діти вчили творчість Павла Глазового. Біографію автора не читали з підручника, а дивилися відеоролик. Слухали голос самого Павла Глазового. За наступну хвилину переказували почуте. Вразив нас і спосіб читання віршів на цьому уроці. За час, поки ми були в класі, жоден учень не ловив гав за вікном. Усі були максимально зосереджені, адже більшість завдань виконується на швидкість. Єдиним мінусом проєкту «Інтелект України» Ірина Дука називає те, що батьки мають щомісяця витрачати 195 гривень на навчальні зошити. Телевізор для навчання також купували батьки. Усі карти, плакати, відеоролики щомісяця безкоштовно присилає команда інтелекту з Харкова. Коли у нас піднялась ціна, то деякі батьки були неспроможні. Ну, важкувато їм заплатити, зрозумієте, дуже важко, да, от кожного місяця виділити. То їм було запропоновано перейти в паралельний клас. І я пам'ятаю слова батька. Що дитина – це майбутнє, да? Краще класти зараз кошти, не жалкувати потім. Це так. Нагадаємо, що з вересня 2017-го у Пирятинському ліцеї та школі номер 6 відкривається по одному класу в рамках проєкту «Інтелект України». Україна є членом Ради Європи з 95-го року. Організація повсякчас допомагає нам у сфері місцевого самоврядування та регіональної демократії. Один із заходів Ради Європи – це всеукраїнський конкурс «Кращі практики місцевого самоврядування». У 2016 році переможцем змагання стало маленьке містечко Тростянець на Сумщині. Чим же особлива там робота міської влади, дізнавалися наші журналісти. Тростянець – районний центр на Сумщині. Проживає тут 21 600 людей. Територія міста – 3 тисячі гектарів. Минулого року саме це містечко отримало перемогу в конкурсі, організованому Радою Європи та Міністерством регіонального будівництва «Кращі практики місцевого самоврядування». Однією з таких практик є доступність та прозорість у діяльності міської влади. От вже 2,5 роки, як сесії міської ради ні для кого не є таємницею, адже ведеться онлайн-трансляція засідань. Голосують депутати за допомогою електронної системи «Голос», майже як у Верховній Раді. Тільки от кнопку «За сусіда» натиснути не вийде, адже в кожного планшет із особистим паролем. Тут же у планшеті вся необхідна документація, ніяких зайвих папірців. Щоб повідомити про проблему в місті, також писанини не потрібно, адже Тростянець долучився до веб-платформи «Відкрите місто». Людина має можливість натиснути кнопочку, з'являється одразу на карті міста, на цій вулиці, біля цього будинку, точка красна. Тобто людині не треба придумувати, вона вибирає з переліку проблем, які є, вибирає проблему і показує, де ця проблема створена. Через 3 секунди тілінькає має телефон заступника і начальника комунальної служби, який відповідає за цю проблему. І він знає, що в мене тілінькає теж. У нього є 3 дні времени, ну це може бути в суботу або в неділю, ми розуміємо. Тобто понеділок він повинен цю проблему вже побачити, по-любому, відкрити її, і значок з красного на карті міста перетворюється в зелений. Це він побачив, 3 дні. На виконання є максимум місяць.
Систему в дії вдалося побачити на вечірній екскурсії. На алеї ми помітили лампу, що не світилася, і попросили Юрія Бову повідомити за допомогою «Відкрите місто» міському голові. Видите, поставилась красна лампочка. Вот, вот она есть. Однією із статей наповнення бюджету Тростянця є акцизний податок. Акцизний збір, який йде від продажу тютюну, тютюнових виробів, алкогольних виробів, пива, бензину і тому подібне. 5%, що сплачує людина в ціні товару, це йде до місцевого бюджету. Тобто людина, фактично купляючи будь-який з цих виробів, фактично дає кошти там, по гривні, дає кошти в місцевий бюджет. Наприклад, з кожної пачки цигарок це фактично гривня йде в місцевий бюджет. Більше тисячі жителів міста працюють на так званій шоколадній фабриці. Це підприємство із іноземними інвестиціями Kraft Foods Україна, виробник міжнародних брендів Мілка, Барні, Орео, Бельвіта, Якобс, Корона. На сьогодні із шоколадним гігантом співпрацює місцеве товариство ТД Ельдорадо. У задумах команди місцевого самоврядування залучити до співпраці якомога більше тростянецьких підприємств. Про життя міста загалом ми запитали перехожих. Для дітей зробили, з внуками хорошо в парк вийти погуляти. Все нормально працює, налажено. По кожним районам, по кожним вулицям вивозиться мусор. Субота, періодичні дні, коли їм потрібно, в принципі, з цим проблем немає. Дуже красивий музей Галіцина у нас, краєзнавчий музей, Гротнім. Можу туди відвідати, Дендропарк Неспичанський. Тростянець заснований у 17 столітті. Фортеця Круглий двір, маєток князів Голіцяних – пам'ятки 18 століття, які довгий час були занедбані. Сьогодні ж вони приваблюють туристів. Так, у колишньому маєтку князя Голіцяна зараз знаходиться міський культурно-мистецький центр, де щороку відбуваються виставки, діє музей шоколаду, також відбувається фестиваль класичної музики. Фестивалі починаються з травня. 20 травня починається буде в нас Чайковський фест, це буде одноденний концерт в будівлі Круглого двору, це опен-ейр, тобто під відкритим небом, на здоровій сцені, там велика акустика, буде грати і симфонічний оркестр харківський, дуже класний, він один з найкращих в Україні, і кілька інших колективів, які будуть виступати з різними творами. Це називається такий у нас фестиваль «Музика кохання». Про фестивальне літо у Тростянці, роботу комунальних підприємств, побудову сонячної електростанції дивіться у спеціальному випуску у п'ятницю 21 квітня о 19:15. Будь-яке свято – це чудовий привід зробити щасливим іншого, підняти настрій та й просто викликати посмішку в перехожих. Саме для того в Пирятині з'явилося великоднє дерево. По вулиці Європейській 155А мешканці прикрасили яблуню крашенками та стрічками. Святковий настрій також дарували школярі міста. Учні передали воїнам АТО паски, солодощі та власноруч виготовлені листівки. Також школярі записали відеопривітання. Все це поїхало разом з волонтерами на схід. Дивіться більше у нашому сюжеті. 13 квітня учні Пирятинського ліцею зранку приносили з собою великодні паски, продукти харчування. Усі ці речі будуть доставлені до Авдіївської промзони – нашим захисникам та місцевим жителям, які потребують допомоги. Також діти передали на передову малюнки та привітання із Великоднем для наших воїнів. Ми відгукуємося на всі пропозиції штабу волонтерів міста з допомогою для воїнів АТО. Ми і беремо самі участь у будь-яких акціях, які проводяться в нашому місті і в нашому ліцеї. Сьогодні в нас пройшла акція «Світле воскресіння». Наші учні залюбки допомагають нашим захисникам. Справа в тому, що кожен із нас пам'ятає про те, що ми є патріотами нашої рідної України. Крім ліцеїстів, 12 квітня допомогу на передову зібрали та передали учні школи номер 6. Діти передали паски, продукти харчування, чай, каву. Також підготували малюнки та вітальні листівки для наших захисників, що боронять Україну на Сході. Вітаємо вас зі святом Пасхи. Бажаємо вам здоров'я, оптимізму, миру та злагоди у ваших родинах. Передаємо вам частинку родинного тепла у своїх оберегах. Хочеться, щоб ви відчули атмосферу цього свята. Вдячні бійці передали до музею Пирятинського ліцею предмети повсякденного життя на передовій. Два шоломи, тубу з гранатомету, осколок реактивного снаряду. Це була остання новина на сьогодні. Бажаю вам смачної Пасхи та святкового весняного настрою. Нехай ваші думки будуть світлими, побажання щирими, а справи добрими. Зі святом вас! До зустрічі на телеканалі «Пирятин» у неділю о 21:05.